Thank you.
усвідомлює, що ми поступово стаємо сильніше, і мета їхнього терору дуже проста. Тиснути на нас з вами, тиснути на наше суспільство, залякувати людей, наносити максимальну шкоду українським містам, поки російські терористи ще здатні це робити. Тому я прошу вас, дуже прошу, в котрий раз, будь ласка, не ігноруйте зараз сигнали повітряної тривоги.